Знамениті дні народження. Я думаю, що Андрій Данилко теж багато разів всі дивився і брав участь в них, і як багато буває людей. Буває на днях народження, так. Да, він буває на днях народження ваших, і там буває, в принципі, весь український істеблішмент там буває. І що мені завжди подобалося в вас і вашій парі, скажу чесно, а час же він такий, знаєте, буває, кон'юнктура міняється, буває там хтось, хто був на вершині, да, а він потім перестає бути на вершині. На ваші дні народження завжди приходять люди, не які от саме зараз да, там на вершині, а ті люди, з якими ви дружите. Ви ніколи не відмовляєтеся від друзів. І коли ви перестали бути згодні, скажімо, з Кобзоном, да, з його там політичними поглядами, ви не відмовилися від дружби з ним. Ні, звісно. І ви не сказали, що не хочу більше його знати, ні. Ну там і помер, ні. І слава Богу. Да? Ні. Ви продовжували мати ту ж лінію, яку ви мали, коли він був живий, прилітав сюди і був тут бажаним гостем. І це надзвичайна якість. І хотіла у вас спитати, от а що для вас ці люди, яких ви запрошуєте завжди на свої сімейні свята? Як поє Павло Зібров, незважаючи на походження, є у кожного день народження. Ви знаєте, ви розумієте, мабуть, нас як ніхто, тому що це ваш образ життя. Коли ви общаєтесь і по роду своєї професії, не тільки з видаючимися людьми, а ви как бы становитесь частью їх жизни, вони становятся частью вашей жизни. Вот есть определенный круг людей, которые являются частью нашей жизни. У нас могут быть разные взгляды на вещи, на события, на политику. Но если ты чувствуешь, что это люди твои, и они чувствуют, наверное, то же самое. А вот Оля Полякова сбросила туфли уже. Пошла в пляс. Пошла в пляс. Если ты чувствуешь, что это люди твои, ты их любишь, то нет причин не общаться. Можно доказывать еще раз, кто-то прав, кто-то не прав. Это да. Но когда сердце с сердцем, тут уже я вот смотрю кадры, интересно смотреть. Интересно, да? Аж самому интересно. Дуже цікаво, тому що... Посмотрите, Станислав Говорухин стоит рядом со мной, mm-hmm. выпивает. Видите, Иосиф Кобзон. Станислав Говорухин был руководителем... Ну, легендарна ж людина. Не, ну, конечно. Легендарна, абсолютно. Мы не говорим сейчас о его заслугах перед кино, перед каждым из нас, как режиссера. Он был человеком замечательным. Актер хороший какой. Актер какой. Вообще. Он был последние годы руководителем штаба Путина. Я сопредседателем... Василий, люблю. Дуже. Да, сопредседателем, как это у них, Народный фронт назывался или как-то. Я не знаю. Вот они с Путиным вдвоем постоянно сидели. Но это не мешало мне откровенно с ним говорить на эту тему. И это не мешало ему, можно уже говорить это, да? Я думаю, да. Да, это давай. Не мешало ему позвонить мне из Сталина, где он снимал фильм, один из последних своих фильмов «Конец прекрасной эпохи», в разгар начала этой всей вакханалии угу. российской. Он позвонил мне и сказал, ничего не говори, я все понимаю. Мне просто надо снимать кино. С другого номера, скажем. С другого номера, да, из Сталина он снимал тогда фильм. Я все понимаю, мне просто надо снимать кино. Я его не осуждаю. И так багато з них, так и Макс Захаров був вимушений да, просто, да, да, конечно, и багато хто. Конечно. Тому що був театр, і потрібно було, ну, театр отримувати, конечно, і так далі. Конечно.